Але я впевнений, що тут більшість, майже всі, я впевнений, люди місцеві, вони розуміють, що до них приїхали їх українці. Я думаю, що багато людей зустрічає і сьогодні, і раді, що ви виписуєте. Здорові! Здорові! Це дуже важливо. Я в цілому дуже радий, що саме тут не було жодного випадку коронавірусу. Чому? Тому що... Ні, ви знаєте, що відбувається. Він усюди, він у світі, він не тільки в Китаї, на жаль, він і в Європі, і, на жаль, він і в Китаї. На жаль, всіх людей дійсно жалко, але ми розуміємо, що такий вірус, він є і в Європі. Я дуже радий і хотів би подякувати ще нашим прикордонникам. Дійсно, зараз на всіх кордонах дуже плідно слідкують і багато роботи проводять. У нас є зафіксовані випадки, ви знаєте, в Чернівцях, да, у людей, які приїхали з Італії. Я би від себе, ну, все буде нормально, тобто вони забезпечені і всіма лікарняними умовами. Але ви знаєте, я хотів би, чесно кажучи, поки тут всі журналісти присутні, і ви, до речі, які повернулись, побудьте трішки в Україні. Це дуже важливо. Мені здається, що зараз той час, коли можна займатися туризмом внутрі нашої країни.